Руслан і Артемчук уже давно мріє відвідати якусь екзотичну країну. Але переглядаючи різноманітні тури, жінка дізналась, що такі курорти можуть бути небезпечні для європейця. Як же підготувати організм до їх відвідування? Серед найбільш небезпечних для нас держав – Об'єднані Арабські Емірати, Таїланд, Індія, Бразилія та Конго. Зміцнити власний імунітет перед від'їздом на ці курорти варто заздалегідь. Які хвороби там найчастіше загрожують нашим співвітчизникам і як підготуватися до таких поїздок? Запитаємо у терапевта Бориса Скачка. Борис Скачко – лікар-терапевт лікувального оздоровчого центру. Люди, склонні к алергіям, у которых есть пищевая аллергия или вообще любой вид аллергии, нужно быть очень осторожным. То есть нельзя пробовать сразу все, что есть на базаре, то есть пробовать нужно хотя бы по одному продукту. Потому что может быть реакция как на отдельный продукт, так и на комбинацию этих продуктов. Экзотические туры обычно делаются в более жаркие регионы. А там могут быть различные паразиты, к которым мы не готовы. Поэтому чаще всего для того, чтобы обезопасить себя, нужно не жалеть пряности. Не нужно переходить на рафинированную пищу. А для этого должен быть хорошо подготовлен как минимум желудок. Тут нужно быть подготовлен. Нельзя горячий тур какой-то использовать на каком-то сниженном уровне здоровья. Наш иммунитет вразливый до чужеземних інфекційних хвороб. Щоб уникнути неприємностей, перед поїздкою поцікавтеся, з ким бути обережним, яких делікатесів уникати, де можна купатись, а де небажано. Остерігайтеся й укусів комарів. Вони є носіями тропічної малярії, жовтої лихоманки, японського енцефаліту. Збираючись на екзотичний курорт, обов'язково пройдіть медичне обстеження. Це допоможе перевірити, чи немає у вас хвороб, що можуть загостритися під час відпочинку. Крім того, лікарі порадять, як убезпечити себе від можливих захворювань. Інна Бережна – алерголог-імунолог вищої категорії. Посещение там определенных стран требует проведения прививок в определенные сроки против определенных болезней. Я думаю, что это, в принципе, очень важно, потому что многие заболевания протекают достаточно тяжело, иммунитета у нас к ним нет абсолютно, и если это необходимо, то мне кажется, что следует пройти этот прививочный процесс заранее, в те сроки, которые оговариваются до какого-то момента, чтобы успели выработаться антитела, потому что если сделать прививку непосредственно там перед вылетом уже, то, возможно, инфицирование произойдет раньше, чем сформируется адекватный иммунный ответ. Щоб безпечно відпочити на екзотичному курорті, ретельно підготуйтеся до поїздки. Дізнайтесь, чи немає в обраній країні якоїсь епідемії. Поцікавтеся про безпечність води та їжі. Пройдіть медичне обстеження, зробіть щеплення проти захворювань, що найчастіше зустрічаються на певній території.